Герой-рятівник завжди поруч. В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку 101». Сьогодні йтиметься про надзвичайні пригоди, що трапилися в нашій області у другій половині лютого 2015 року. В студії Сергій Блаватський. Я вітаю вас. Почнемо із зведених даних полтавських рятувальників. За даними відділу роботи засобами масової інформації та громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, за минулий тиждень на Полтавщині трапилося 13 надзвичайних подій. З них 9 пожеж та 4 дорожньо-транспортних пригоди. В пригодах на автошляхах втратило життя 4 людей. Внаслідок надзвичайних подій постраждало 2 людей. Врятована майна на 495 тисяч гривень. А зараз детальніше про найрезонансніші події, що сталися в області. Рівно о 6 ранку 21 лютого горів житловий будинок у Хоролі. Вогнем знищено ліжко, постільну білизну, шафу та домашнє майно. На місці пожежі виявлено труп господаря. Причину його смерті встановлюють працівники Хорольського відділення обласного бюро судово-медичної експертизи. Бійці відділення ДПРЧ номер 20, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів дихання, врятували від знищення полум'ям житловий будинок та майно. Необережне поводження з вогнем під час паління господарем спричинило пожежу у житловому будинку села Нові Мартиновичі Порятунського району. Це трапилося в день 24 лютого. За майже півтори години після виклику бійці 19-ї державної пожежно-рятувальної частини повністю ліквідували загорання. Вогнем знищено домашні речі, двері, вікно, частину підлоги, пошкоджено газовий лічильник. Під час цієї події, на щастя, ніхто не постраждав. Того вівторка, 24 лютого, на Полтавщині трапилося ще чимало різноманітних надзвичайних подій. Так само ранку у Котельві під час пожежі у господарчій будівлі згоріло близько 50 курчат. Бійці одного відділення 4-го державного пожежно-рятувального посту та місцевої пожежної охорони врятували від знищення полум'ям три господарчі будівлі, що були розташовані поряд. А вже в день у Гадячі на місці пожежі в житловому будинку місцеві правоохоронці виявили без ознак життя тіло сина господаря оселі. На місце цієї надзвичайної події не викликались підрозділи рятувальної служби. Наразі за фактом загибелі людини перевірку проводять слідчі УМВС області. У селищі міського типу Артемівка Чутівського району горіла квартира, якій вогонь вщент знищив домашнє майно. Пожежні 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, працюючи в апаратах захисту органів дихання, врятували 7 квартир, розташованих поряд. Надвечір кременчуцьких рятувальників викликали медики дитячої лікарні. Вони попрохали зрізати металеве кільце вказівного пальця лівої руки 10-літнього юнака, який не міг це зробити самостійно через набряк пальця. Цю операцію бійці чергового відділення державної пожежно-рятувальної частини номер 16 виконали ювелірно за допомогою ножовки по металу та косача. І це ще не всі події того дня. За номером 101 до служби порятунку зателефонував мешканець Автозаводського району, тож Надніпрянського міста. Чоловік повідомив, що на власному подвір'ї під час проведення господарських робіт виявив невідомий прилад, в якому за зовнішніми ознаками є скляна колба ртуттю. Співробітники рятувальної служби вилучили прилад та передали його до місцевого КТП, яке повинно транспортувати небезпечну для здоров'я людини знахідку до місця утилізації. А напередодні у тому ж Автозаводському районі Кременчука до реанімації дитячої міської лікарні в стані середньої тяжкості госпіталізували однорічну дівчинку з діагнозом хімічний опік порожнини рота та нижньої губи. Опік вона отримала внаслідок отруєння фруктовою кислотою для манікюру. А тепер до інших подій. На території нашої області є чимало стратегічних та потенційно небезпечних підприємств. Одне з них – Полтавський завод медичного скла. Там 20 лютого провели комплексне навчання особового складу рятувальних служб. Зокрема, це була розвідка місця умовної пожежі, евакуація потерпілих та ліквідація надзвичайної події. Такі заходи проводяться з метою тренування особового складу. А ще перевірялася робота пожежних гідрантів та інших вододжерел, що розташовані поблизу виробничих споруд. Також відпрацьовувалося прийняття рішень, ведення бойових дій, визначення необхідної кількості сил та засобів організації робіт по проведенню бойових дій підрозділів, чітких та злагоджених дій особового складу при проведенні бойового розгортання, евакуації людей, осінні пожеж та дотримання правил безпеки праці. Також учасники навчань оглянули сховище, що розташоване на території Полтавського заводу медичного скла. Минулих вихідних співробітники Кобиляцького районного сектору Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області провели профілактичний рейд житловим сектором Кобиляк та села Жуки.
Рятувальники наголошували на дотриманні правил пожежної безпеки у побуті. Зокрема, варто слідкувати за справністю газового та пічного опалення, не перевантажувати електромережу. Однією з найпоширеніших причин пожежі є паління у ліжку, попереджували співробітники служби порятунку 101. Майже в усіх навчальних закладах Полтавщини вже пройшли профілактичні заняття, в ході яких місцеві рятувальники навчали школярів правилам поведінки у випадку виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій. Днями такий захід відбувся і у Карлівському районі. Інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій розповідають дітям про те, як діяти в умовах воєнної чи терористичної загрози, та наголошують, головне – вижити. Тож, в критичній ситуації обов'язково треба зберігати спокій і діяти згідно основних правил безпеки. Рятувальники продемонстрували навчальні тематичні відеоролики, розказали про пильність у разі виявлення підозрілих предметів, транспортних засобів та осіб, поведінка яких викликає підозру, та те, що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Школярів ознайомили з правилами поведінки під час оповіщення населення, зокрема, коли звучить сирена цивільної оборони «Увага всім». Інколи звичний плин життя порушують надзвичайні ситуації. Аби попередити їх загрозу чи виникнення, встановлено єдиний сигнал – «Увага всім». Його передають, вмикаючи електросирени чи виробничі гудки. Почувши спеціальний сигнал, негайно увімкніть канал обласного чи місцевого телебачення. Дротове радіо чи ефірний радіоприймач на хвилі першої програми Українського радіо або обласного радіо «Ваша хвиля». Зверніть увагу на інші засоби передачі інформації. Увага, увага! Послухайте повідомлення Управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації. Уважно прослухайте інформацію. У повідомленні дізнаєтеся, що сталося, коли, яка небезпека загрожує і як діяти населенню. Повідомте про отриману інформацію інших. У разі потреби допоможіть їм. Спокійно, уникаючи паніки, дійте згідно із отриманими вказівками. Почувши розпорядження про евакуацію, візьміть із собою екстрений рюкзак. Якщо його немає, документи, запас готівки, продуктів та води на 2-3 дні, індивідуальну аптечку, найнеобхідніші речі. І йдіть за вказаною адресою до збірного евакуаційного пункту. Пам'ятайте, дисципліна, організованість, суворе виконання вказівок органів управління у сфері цивільного захисту збережуть життя і здоров'я. В усіх районах області триває акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Її мета – привернути увагу населення і в першу чергу дітей до діяльності пожежно-рятувальної служби, пропагувати нелегку, проте героїчну та надзвичайно потрібну професію рятувальника. Так бійці першої державної пожежно-рятувальної частини завітали до учнів 4-ї загальноосвітньої школи Полтави. Показали дітям спеціальне аварійно-рятувальне спорядження та технічне оснащення, яке використовується у повсякденній роботі. Прослухали школярі і лекцію з питань дотримання вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, про те, як діяти у разі виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій та що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Щороку в Україні зростає кількість постраждалих від вибухонебезпечних предметів. Головні причини – нехтування правилами безпеки. Нагадаю, кілька особливо резонансних. Так, у вересні минулого року у селі Підгорівка на Луганщині два юнаки 16 та 20 років вирішили вдома розібрати вибухонебезпечну знахідку. В результаті від вибуху одному з хлопців відірвало по плече праву руку, інший отримав осколочні поранення. А у січні цього року від вибуху в житловому будинку дві людини були травмовані, одна загинула. 16 лютого на Житомирщині чоловік загинув від розриву протитанкової гранати, яку намагався розібрати у себе на подвір'ї. Її він знайшов на розташовану поруч полігоні. І ось останній жахливий випадок. У сільській школі на Чернігівщині спрацював ручний протитанковий гранатомет. Від вибуху дві співробітниці школи отримали травми, одна померла. Його, як музейний експонат, приніс до навчального закладу волонтер, який повернувся з зони АТО.
Тож співробітники служби порятунку 101 звертаються до людей з проханням. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не торкатися їх і негайно зателефонувати за номером 101 або 102. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області звертається до громадян. Шановні мешканці Полтавщини, на території області постійно знаходять вибухонебезпечні предмети, боєприпаси часів Другої світової війни та сучасні засоби ураження. Такі небезпечні знахідки повинні бути знешкоджені винятково спеціалістами. Про знахідку вибухонебезпечного чи схожого на нього предмету негайно повідомте у відповідні державні структури, органи місцевої влади, територіальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій області та правоохоронців. Не підходьте до предмету, не торкайтеся і не пересувайте його. Не допускайте до знахідки інших людей. Припиніть всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Не користуйтеся засобами радіозв'язку та мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Про знахідку потрібно негайно повідомити за номером служби порятунку 101. Дочекайтесь прибуття фахівців і вкажіть місце знахідки. Поясніть дітям, що у разі знаходження підозрілого предмету їм необхідно одразу звернутися до дорослих або правоохоронців. Надзвичайно важливо пояснити, що заборонено наближатися до небезпечної знахідки, пересувати її або брати у руки, розряджати, кидати, вдаряти, розпалювати поряд багаття, приносити предмети додому, у табір, школу. Пам'ятайте, головна причина нещасних випадків з вибуховими пристроями – це грубе порушення правил елементарної безпеки. Зробіть своє життя безпечним. На цьому все. Бережіть себе. Бажаю всім набути свідками лише приємних пригод. Нехай щастить! Герой-рятівник завжди поруч.